стоїмо напередодні святкування Дня Конституції 28 червня. Уже кілька днів в місті проходять заходи системи культури. Сьогодні в Народному домі Просвіта 27 о 15 годині відбудеться круглий стіл за участю представників громадсько-політичних об'єднань. Буде певний диспут, обговорення, проблеми, реалії в контексті регіонального аспекту. Завтра, в День Конституції України, ми запрошуємо громадськість на 15-ту годину на Вечовий Майдан, де будуть урочистості, будуть привітання. Ну і по завершенні цього теж буде святковий концерт у парку відпочинку імені Шевченка. Ми стоїмо напередодні 110-ї річниці дня народження Романа Шухевича, постать відома, неординарна. Він, Роман Шухевич, є почесний громадянин міста України. Свій час міська рада зверталася про присвоєння йому і Степану Бандери звання Героя України. Постать велична, дата велична. І враховуючи ці речі, запланована низка заходів до 110-ї річниці дня народження Романа Шухевича. Зокрема, зараз, враховуючи канікулярний період, і зрозуміло, що працювати з молоддю потрібно. Однак є табір «Лівниця», там з самого ранку розпочнеться урочиста лінійка, яка присвячена цій даті. Опісля на вулиці Шухевичів, власне, бо в Івано-Франківську наразі немає іншого місця пам'ятного з цією подією чи з цією постаттю. На вулиці Шухевичів на базі української гімназії номер 2 відбудеться кілька заходів, зокрема, круглий стіл за участю старшокласників, потім вікторина відбудеться про боротьбу, життя і діяльність Романа Шухевича, його ролі в історії України. І по завершенні о 13-й годині ми плануємо встановити, буде встановлений наріжний камінь, місце, де в майбутньому буде споруджений пам'ятник Роману Шухевичу. Тобто заходи пророчені до цього освячення каменя і 110-ї річниці дня народження Роману Шухевичу. Теж наш муніципальний театр бере в розробку, буде працювати, ну, звичайно, ця робота триватиме кілька місяців. Вони планують підготувати виставу про постать Романа Шухевича теж і їздити з цією виставою і не тільки івано-франківцям дарувати, і можливість там і схід, і центр України.